Сказав Господь юдеям і хіте, усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я навижену геть, бо я зійшов з небесний для того, щоб творити волю мою, а воля Отця, який послав мене, воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з усього, щоб він дав мені нічого не погубити, а все те воскресити в останній день. Твої Господи,
святі Твої спочиваю. Великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за спокій душі новоприставленого вбієного героя, воїна України Михайла, і за відпущення всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що нас Бог прости, бо нема в людини, щоб жила він і зрішила. Ти єдиний без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння, життя і покоління спочила раба твого, Христе Боже нашим, і тобі славу висилаєм. З безпочатковим твоєм отцем, пресвятим во ім'я. І сотвори йому вічною і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорога наша стражденна родина, дорогі всечесні отче, дорогі побратими воїни, дорогі брати та сестри у Христі. Сьогодні у 10-ту річницю Майдану майдани України зустрічають сотні наших героїв. Лунає Лине Кача, де знову лунає слово співчуття родинам і пам'ять про полеглих наших героїв України. Душемо в болі в серці, що ворог сьогодні вже 10 років намірами його втілює свої ідеї, знищуючи нас українцями, українців під час майданів, під час Революції Гідності 14-го року і відтак від 22-го повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу страждальну Богом дану українську землю. Сьогодні наш майдан нашої громади знову зустрічає героя, воїна Михайла, який в свої молодечі роки мав би жити, будувати сім'ю, бо він планував це. Хотів зробити для родини найкраще. Але сьогодні ворог вирвав його від родини, вирвав їхню душу, можна сказати, вирвав його з життя. І цей біль втрати нас сьогодні об'єднав тут, щоб ми в молитві схилили свої голови, розділили ту скорботу та печаль з нашою родиною, нашого героя. Це щонайменше, що ми можемо сьогодні для вас тут всі разом зробити. Але маємо розуміти, що наша боротьба продовжується. І ми не знаємо, що нас чекає завтра. Вже минуло боротьбі цій 10 років, минуло і інші дати, але боротьба продовжується. Ми маємо зрозуміти, що ми маємо зупинити цього ворога для того, щоб мати перемогу, для того, щоб мати мир, спокій на нашій Богом даній українській землі. Цей Голіаф, якого сьогодні ми бачимо, він просто так не зупиниться. Дехто каже, чому так сталося, і хтось винуватий, винуватя влада, винуваті інші і так далі. Але ми маємо розуміти, що в цьому більшість винуваті ми самі. Тому що ми того Голіафа годували власноруч з руки, дозволяючи все проросійське, яке сьогодні нас оточувало та продовжує втілювати свої ідеї через різні наративи, нав'язуючи нам технологіями, інтернет, музика, свою історію, свою ту так звану церкву, яку вони прийшли насадити на країну і знищити наших дітей.
Це говорить те, що ми там всі були. І ми маємо зрозуміти, що відповідальність на цьому всьому також є і наша. Тому що не звинувачувати чи і не шукати винних. Якщо перемогти, ми маємо об'єднатися і зупинити заради тих хлопців, які там стоять. Сьогодні тисячі і сотні хлопців борються за нашу волю, наш мир та спокій, щоб цього всього не було. А що ми можемо зробити заради того? Ми можемо зробити тільки взяти їх і підтримати в цьому. Повірте мені, вже не матеріальне, бо дьявол втілює і ворог втілює спочатку думкою, а потім робить свої чорні справи. Не матеріалізує їх в знищення нашої держави, пускає ракети, стріляє і вбиває наших дітей. Тому ми маємо в себе в головах щось змінити. Змінити в цілому суспільстві для того, щоб досягти оцієї єдності. І не втратити. Бо втратити це означає зрадити. Зрадити наших побратимів, наших дітей, які віддали свій останній стукат і подих своїх грудей за нас усіх. Ви можете мене кидати камінням, говорити всіляке різне. Але це правда. Тому хай всещадий Господь за нашими молитвами, за молитвами Святої Істинної Православної Церкви, подасть нашому герою, воїну Михайлу, то за його подвиг і життя, за ту любов, яку він віддав нам усім заради ближнього свого, там, на небі, всі спокій. А нам віри і сили надії не втрачати і рухатись, підтримуючи наших воїнів і героїв. Вічна пам'ять всіх, хто віддав себе на майданах, вічна пам'ять нашому герою сьогодні Михайлу, вічна слава героям, слава Україні! Героям слава! Серці розбиті мрії, але в сумних очах живе надія. Стріляли в душу, ламали крила, але не знали, в чому моя сила. Я нікому не віддам своє, свобода все, що в мене є, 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 є. Я ніколи свого не віддам, яка б не прийшла біда. Холодно домі моєму холодно, та його не залишу все одно, все одно. Я чекатиму тишу. Ходимо під небом синім, ходимо, воно бачить і чує все одно, все одно. Хто забрав тепло, той і холод відчує. Мені не страшно, знаю, ніякий ворог не злякає мою твою зраю. І все, що маю, одне бажання, нехай це холод лютий буде у мене востаннє. Я нікому не віддам своє, свобода все, що в мене є, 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 є. Я ніколи свого не віддам, яка би не прийшла біда. Холодно в домі моєму, чекатиму, я чекатиму тишу. Ходимо під небом синім, ходимо, воно бачить і чує все одно, все одно. Хто забрав тепло, той холод відчує. Холодно, холодно, чекатиму, я чекатиму тишу.
Дякую.